На Росії вночі 6 серпня було гучно. Як повідомляють російські пабліки, у Курській області лунали потужні вибухи. Так місцеві жителі розповідають, що вибухи лунали у низці районів області, зокрема у Суджі, сталася пожежа. Пошкоджені чимало приміщень, чи є постраждалі, росіяни не повідомили. Також російські воєнкори пишуть, що на кордоні із областю йдуть активні бої.